Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо новий годинник із колекції Seiko 5. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Цього року японці показали нову модель у стилі Field Suits. Відмінність із старшою моделлю лише у розмірі корпуса. Діаметр менший на 3 мм. Циферблат кольору шампань з ефектом сонячних променів. Годинні індекси у вигляді арабських цифр розміщені в центральній частині циферблата. Хвилини жирніші і розташовуються ближче до краю. На 3 годинах вікно з індикацією дня тижня і дати. Є люмінесцентне покриття на стрілках та мітках. Встановлено механічний калібр 4R36 з автоматичним та ручним заводом. В механізмі 24 камені. Запас хода 41 година. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі. Збоку та на ранті дзеркальна поліровка. На верхніх гранях вушок сатинування. Діаметр 36,4 мм. Товщина 12,5 мм. Відстань від вушка до вушка 44,4 мм. Вага 62 грами. Комплектується ця модель ремінцем із натуральної телячої шкіри. Задня кришка прозора. Скрізь неї бачимо механізм. По краю вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ціна 300 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!